5 місяців ми до цієї мети йшли. І я розраховував на те, що так вийде, що буде перемога, там кандидат майстра спорту. Так що все було сплановано. Змагання серед дорослих, і були суперники старші за мене. Да? І була потужна така боротьба, що динамічна, що треба було боротися кілограм в кілограм. Тепер моя наступна мета, ціль – це стати майстром спорту в Україні. Ще більше упорства, волі, тренувань, часу для цього, аби досягнути своєї мети. А чи не важко тобі займатися? Важко. Дуже важко. Дуже важкі тренування, динамічні, підготовки до змагань. Дуже важко, але якщо справитися з цим, то результат буде налице. А скільки ти часу проводиш в спортзалі? В спортзалі, ну, від 2 до 3 годин на день. Да, так. І щодня займаєшся? Щодня. То, що він виконав норматив кандидата в майстри спорту, так, то не є якимось нонсенсом. То, що він з 15 років виконав норматив кандидата в майстри спорту, це вже цікаво, розумієте? Тому що досить молодий вік, і щоб виконувати такі хороші нормативи. У нас це вперше, щоб хлопчики 15 років. У нас виконували хлопці норматив кандидата в майстри спорту, але вже досить старшого віку. Це перший, скажімо, у нас такий рекорд нашого клубу, що в 15-річний хлопчик виконав норматив кандидата в майстри спорту. Піднімав він вагу 112 кг, сам важить 62 кг. Це виходить практично, можна сказати, да, почти дві свої ваги підняв.